Сьогодні поговоримо про повістки з військкомату. Повістки з військкомату колишнього ТЦК та СП видаються з порушеннями. Які це порушення? Або підпису нема на повістці, або печатки нема на повістці, або посади нема військкома. Але ще яке порушення є на повістках, про які ніхто не каже. Пишуть військовий комісар, ще з Радянського Союзу. А на повістці повинно бути керівник ТЦК та СП. От, чому повістки не дійсні в Україні і видаються з порушеннями, тому їх брати не треба. Також зазначати своє прізвище, ім'я по батькові і адресу теж не треба. Також, якщо в повістці не вказується ваша конкретна адреса, теж така повістка не є дійсною для того, щоб вас хтось викликав. Або є помилка в вашому прізвищі, імені та по батькові з явними помилками чи плутанина з вашим місцем, адресою народження чи датою народження. От. Тому ви завжди можете відмовитись від повістки. Також викликати слідчо-оперативну групу проти поліцаїв та ТЦК та СП, бо дозвіл у них на зброю не є дійсним. Тому що їхня зброя ніде в посвідченні не прописан номер цієї зброї. А також посвідчення в них нема і повноважень. Тому так і живемо, шановні українці. Якщо вам потрібна юридична консультація, звертайтесь на електронну пошту. Це коштує 300 гривень. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права та процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся. Разом до перемоги. Доб'ємо до 600 тисяч. Разом ми сила. Роби лайк, репост, поширюй це відео в тренди YouTube. Підписуйся на цей YouTube канал. Тут кажуть правду.